Про нічну повітряну атаку говоримо із Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, добрий день вам. Доброго дня, Яна, вітаю вас. Розкажіть нам про специфіку цієї нічної атаки. Наскільки я розумію, точкою основного удару була Одеса та область, але загалом яку тактику використовував ворог? Ну, загалом були і інші регіони, куди ворог планував завдавати свої удари. Ну, статистику ви бачили, так, інші результати бойової роботи, знищено і шахеди, і калібри, а також і ракету Х-59. Ворог застосував, власне, засоби удару, так, повітряного нападу, наземного повітряного та морського базування. Основний акцент, зрозуміло, що це була Одеса, ви бачите наслідки, куди влучали портова інфраструктура, зокрема, постраждала та інші об'єкти. Ну, така, так, дійсно масована атака на Одещину. Це, мабуть, важко пригадати, що була з повномасштабного вторгнення. На жаль, не всі засоби, які сьогодні противник застосовує, нам доступні до збиття. Ми розуміємо, що ракети Х-22 – це фактично ракета крилата, але атакує вона по балістичній траєкторії. Ракета надзвичайно швидкісна, тому потрібно більше засобів, щоб саме цим ракетам протистояти. Ракети вже не виготовляються, вони старі, радянські, але тому це із хороших новин, та дійсно, що вони не можуть їх робити. Найбільш руйнівні і найбільш неточні ракети, які має ворог. Але це їх не зупиняє. Похибка в 600 метрів допустима для цієї ракети. Абсолютно не стримує окупанта. Б'ють ними по густонаселених містах, зокрема по Одесі. Ми бачимо от застосування цих засобів. Ще онікси були застосовані для удару, ці ракети. Я вже, чесно кажучи, забула, коли востаннє росіяни ними били. Що це за боєприпас? І теж вони не були збиті нашою протиповітряною обороною. Що потрібно для того, аби їх збивати? Ну, коло онікси можна впливати іншими засобами, такими як засоби радіоелектронної боротьби. Я думаю, наші захисники роблять різних сил оборони все для того, щоб протидіяти цим оніксам. Ну, власне, онікси та Х-22 часто не долітають до своїх цілей. Ну, і тут є і заслуга, власне, цих оборонців, які можуть впливати на них іншими засобами, не стрілецькою зброєю. Таким чином, не має на увазі зенітними керованими ракетами. Що стосується оніксів, то це ракета берегового ракетного комплексу «Бастіон», яка призначена для знищення саме кораблів противника, саме знищення плавзасобів. Особливість її така, що летить вона низько, доволі таки низько над водною поверхнею. І цими ракетами дійсно, ну, не часто, але атакують Одещину та інші області саме з моря, атакують берегову лінію, хоча призначена вона для знищення кораблів. Ну, маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Ці цілі, які могли знищити повітряні сили, знищувались. І калібрі 13-16 і дрони в кількості 23 одиниці були сьогодні знищені. Решта потрібно, що потрібно? Потрібно посилення нашої ППО, посилення нашої прибережної зони. Хочу нагадати, що море – це теж лінія фронту, як і на суходолі. Лінія фронту – це і кордон з Білоруссю, і з Росією, і, ну, лінія бойового зіткнення. Наразі протяжність аж до Придністров'я, якщо рахувати понад 2,5 тисячі кілометрів, це все потребує захисту. І ми його розраховуємо на нього від наших західних партнерів. Не лише кількісно, але технологічно потрібно переважати ворога. А які системи протиповітряної оборони могли б збивати і Х-22, і онікси? Ну, давайте щодо Х-22. Ми знаємо, що збиває балістик. Так, Х-22 вже при заході на ціль, це переважно так, зверху вниз, як балістика. Так, ми знаємо, що в нас збиває балістику в Україні. Ну, так, також потрібні системи, які можуть протистояти і оніксам. Ну, онікс, я вже сказав, надзвичайно її складна ціль, тому що летить дуже низько. Є різні передові системи, які можуть знищувати і ці цілі, ну, але, на жаль, поки що немає їх в Україні. Будемо розраховувати все ж таки посилюватись не лише тими засобами, які, ну, як вогневим ураженням знищувати ті цілі, але і саме засобами радіоелектронної боротьби.
Але ж і хороша новина була цієї ночі. Це влучання у склад СБК у тимчасово окупованому Криму, як повідомляють місцеві пабліки, що досі чують хлопки, як вони це називають. Я знаю, як зазвичай офіційні особи коментують ці удари, але, можливо, ви можете нам щось сказати, чим можна було уразити цей склад, аби аж так яскраво він палав? Ну, головне не чим уразити, а як уразити, влучно завдати цього удару. Думаю, що всі прекрасно розуміємо, які в нас є сьогодні засоби, які нам передали партнери, які можуть діставати на певні відстані і так далі. Ну, наші льотчики не раз вже демонстрували завдяки тим засобам, які вдалося адаптувати до наших літаків. Це і ракети Storm Shadow, і протирадіолокаційні ракети HARM, а також бомби JDAM, які наші льотчики фактично щодня застосовують проти окупантів. Ну і наслідки на окупованих територіях – це фейерверки на складах боєприпасів, скупчені живої сили техніки противника, ми бачили. Тому побільше нам треба цього озброєння, а щоб воно в рази ефективніше працювало, нам потрібен літак, багатоцільовий сучасний літак, такий як F-16, щоб посилити ефект і посилити результативність від цих ударів. Так, це правда. Будемо сподіватися, що таки наприкінці, хоча б, можливо, літа, розпочнуться навчання. Ще неодноразово з вами про це поговоримо. Дякую, що сьогодні долучилися. Це був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.